сквері імені Пушкіна біля Римо-католицького собору «Санктуарій Бога Отця Милосердного» відбулося урочисте відкриття скульптури. У заході взяли участь посол та генеральний консул Республіки Польща в Україні, представники польської громади та національно-культурних товариств міста і області, Запорізької обласної ради, краєзнавці та викладачі місцевих вишів. Пам'ятник встановлений Товариством польської культури імені святого Іоанна Павла ІІ і меценатами за підтримки Запорізької міської ради. Фелікс Мовчановський, який був мером міста нашого Олександрівська у 1900-1901 року і так далі, коли він був ще навіть не головою, не мером, він 5 років працював над тим, щоб відкрити в Олександрівську механіко-технічне училище. Це було перше училище на території України такого типу. І він дуже багато зробив. Тоді він був меценатом нашого училища. А головне ще, що він зробив, це хутір Хохонівмих, він його чув. Він був єдиний. Дуже важливий пам'ятник для нашого міста. Дуже важливий пам'ятник для нашого міста, тому що ця людина дуже багато зробила у свій час для розвитку нашого міста. Окрім цього, на території санктуарію Бога Отця Милосердного відкрили пам'ятник на честь одного з предстоятелів Римо-католицької церкви Іоанна Павла ІІ. Папа Іоанн Павло ІІ молився дуже багато за Запоріжжя. Він освятив проєкт цього храму, санктуарію. Я був 11 разів у папи, і він завжди розпитував про Запоріжжя, про храм, про Хортицю. Це перша причина, чому святий Іоанн Павло ІІ статуя. Фелікс Мовчановський, тому що він був католік, знищений комуністичною владою, і дуже багато зробив для Запоріжжя. Не знаємо, де його могила. І люди, не тільки поляки, але і вчителі з інтернату, який він заснував, вони говорять, було б добре мати десь якесь місце, щоб подякувати Богові за життя великого мера. Давно покажу приход в этот. Давно відвідую храм. Це мій другий дім. Це дуже велика подія для Запоріжжя. У мене покровитель – святий Іоанн Павло ІІ. Для мене відкриття цього пам'ятника – дуже велика подія. Я навіть у Ватикані був на його могилі.